Понад сотню активістів зранку вийшли під стіни Генеральної прокуратури з вимогою покарати вбивць Катерини Гандзюк. Хто замов Катерину Гандзюк? Хто замов Катерину Гандзюк? Активісти тримають у руках плакати з прізвищами посадовців, які, на їхню думку, причетні до виконання цього злочину. Це Андрій Гордієв, голова Херсонської обласної державної адміністрації, а також його заступник Євген Рищук. Де рух в справах нападів на активістів? В тій самій справі, хто замовив Катерину Гандзюк, ми бачимо, що є рішення і вироки самоорганізаторам і виконавцям, але ми не бачимо жодного руху в напрямку того, щоб навіть вручити підозри потенційним замовникам нападів на Катерину або на інших активістів, на Сергія Стерненка або інших, яких більше 50. Після того, як вже Катя померла, вони розводять руками, кажуть, що в них немає доказів, тому йдіть на угоду зі слідством. Відтак про нас поставили, грубо кажучи, в таку ситуацію, коли хочеш або не хочеш, ти маєш піти на угоду зі слідством. Добре, пішли. Тепер мають бути підозри. Активісти розфарбували балончиками з фарбою проїжджу частину біля Генпрокуратури написом «Вимагаємо вироків замовникам». Також учасники акції вигукували «Юра, виходь», вимагаючи таким чином, щоб генпрокурор вийшов до учасників акції і відзвітував перед громадянським суспільством про результати розслідування справи. Юра, виходь! А Юра! Вийде! Проте генпрокурора активісти так і не дочекалися. З пікетувальниками спілкувався його речник. Щоб знайти нові докази, які допоможуть. Ви ж самі розказували, що це таємницю слідства становить. Ще раз кажу. Дайте розкажу. Добре. Вони надають докази, які допоможуть встановити, хто насправді замовив Катерину Гандзюк. Коли будуть підозри по Гордєєву і Рищуку? Я зараз не готовий, я не веду з цього слідство. Я просто оприлюю інформацію, яку я маю. Рівно о 10-й пікетувальники згорнули свої плакати, однак біля входу до Генпрокуратури залишили для генпрокурора пляшку вина і цигарку. На початку червня організатор і четверо учасників визнали свою провину і погодилися на співпрацю зі слідством. П'ятьох звинувачуваних у вбивстві Гандзюк засудили на терміни від 3 до 6,5 років в'язниці. 31 липня торік Катерину Гандзюк облили біля під'їзду її будинку сірчаною кислотою. Від опіків вона померла у київському шпиталі за 3 місяці.